Всім привіт! Коротеньке відео про те, чи підходять аксесуари для iPhone 14 від iPhone 13. Зараз перевіримо. Ось, наприклад, почнемо з простішого – скла. Ну, екрани, як відомо, 13-го, 14-го iPhone одинакові за діагоналі, тому з склом, я думаю, проблем буде, ну, не повинно бути взагалі ніяких. Ось так, зараз ми дістанемо одне. Так, скло. Ну, скло це просто. Так. Скло підходить повністю. Ну, типу, з цим проблем ніяких немає. Ось. А що на рахунок чохлів? На рахунок чохлів в інтернеті знайшов різні думки. Перша думка, то, що вони по розмірах ідентичні, чуть-чуть 14-ка товстіша за 13-ку. Буквально там якась доля міліметра. Це не суттєво, відповідно, воно би не мало впливати на те, щоб чохол не підійшов. Але я знайшов потім ще один цікавий коментар, що модуль камери в 13-ки порівняно з 14-кою зміщений. Відповідно, і в мене вже були підозри, закладалися ось 13-й iPhone, тут вказано. Закладались підозри, що на 14-ку і 13-ки не підійдуть. Ну, попробуємо. Я тут вже, в принципі, його пробував трішки модернізувати, як то кажуть, але воно, по суті, нічого не змінило. Ось, як воно виглядає. Він защолкується, заходить, тут все окей, ну, кнопочки співпадають, але що проблемно, сам модуль буквально трішки зміщений, і воно ось тут от не защолкується, ну, до кінця. Тобто, виходить, треба сильно, і через це оця грань завжди оголюється. Тобто, вона в більшості випадків, як будете носити, вона просто оголюється. Я пробував, ну, тобто, чохол це вже непридатний, я пробував просто підрізати так чисто теоретично, чи можна щось з ним зробити. Ну, я думаю, що воно, він просто знайшується чохол, і з цим нічого нереально. Я от пробував, ну, суті не міняє. Тому, відповідно, навіть на 14-й iPhone потрібно купляти чохли від 14-го iPhone. Стекла підходять від 13-го, без проблем. По суті, на цьому все. Можливо, комусь буде корисне відео, так як хтось хотів на новий iPhone старий чохол надіти. Ну, не вийде. Всім гарного вечора, до побачення. Підписуйтесь на канал, маєте ще якісь питання, задавайте в коментарях. До побачення.